Остання атака буде вже і у Металурга. Навіть штрафний майданчик. Ну тут гол забиває Донецький Металург. Забиває Донецький Металург. Ну ось подивіться. Ну, можливо, справедливі апеляції у футболістів Орскла щодо цього епізоду, тому що там три гравці налетіли на голкіпера Орскла, але він і сам вибігав в ту зону. Він міг залишитись на місці. Він міг контролювати епізод зі своєї лінії воріт. Ну, тут вже далку червону отримує. Він і так би пропускав наступні два матчі, оскільки у нього вже назбиралось тоді 8 жовтих карток. Ну, а у нас ось яка розв'язка. Буквально на останній хвилині зустрічі фінальний свисток у нас дає Анатолій Жан.